скажу два слова по Такеру хочу додати. Буквально два слова. Два слова, да. Давайте дивитися на історію з Такером і Маском, як на історію, яка починається перед президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки. Да. Це люди, які сьогодні обслуговують Трампа. Давайте називати речі своїми іменами. І тема України, вона є в піку Байдену, в піку правлячої сьогодні демократичній партії. Тому давайте презентація ділити... майданчика відбулася. Да, давайте ділити на два те, що там відбувається. Пригадайте, перед минулорічними виборами в Сполучених Штатах Америки у нас в інформаційному полі всі говорили, все, переможуть республіканці, закінчиться допомога. Що сьогодні ми маємо? Двопалатну, двопартійну підтримку. І більшість республіканців, які обрані, активно заявляють і пред'являють Байдену претензію, що ви мало надаєте зброю. Ну, там ще і кримінальні тому справи. Тому трошки давайте на два ділити всю цю історію. Я вам скажу.